Україна у символах. На факультеті туризму Прикарпатського університету відкрили кабінет «Українська світлиця». Тут представили майже півсотні банерів. На них – ілюстрації визначних подій у процесі державотворення, які стали символічними для українців. До облаштування приміщення долучились як викладачі, так і студенти факультету. Мета такого історичного екскурсу, кажуть автори ідеї, – навчити молоде покоління гідно відповідати на сучасні виклики. Відсутність сильного патріотичного духу на сході України і зумовила деякою мірою ті події суспільно-політичні, які ми маємо на сьогодні. Заповнення от цього вакууму, який є у суспільстві частково стосовно українських державотворчих процесів, ми намагалися отут і показати. У нас навчається достатньо багато людей з різних регіонів України. І коли ми говоримо про потребу відчути себе українцем, частинкою великого українського народу, причому зберігаючи свою навіть етнографічну самобутність, то варто було б її показати. І тому перше, що в нас виникла як ідея, це показати ті великі етнографічні регіони України, які є на сьогодні і функціонують в межах самої країни. Адже дуже цікава ситуація, коли і костюм національний, і певні побутові традиції, і певні звичаї значною мірою відрізняються, для прикладу, на Івано-Франківщині і на Понизі або на Дніпропетровщині, як ми звикли сьогодні називати. Головною атракцією новоствореного кабінету є 4-метровий тризуб. На ньому три найвизначніші українські повстання – Національна революція під проводом Богдана Хмельницького, Битва під Крутами та Революція Гідності. Ми, як науковці, намагалися показати це все вже не скільки з якоїсь такої політичної точки зору, чи художньої, чи мистецької. Ми намагалися суто з наукової точки зору проаналізувати ті процеси тих здобутків, що ми маємо на даний момент у процесах Соборності, державотворчості. Українська світлиця буде своєрідною навчальною лабораторією, кажуть автори ідеї. Надалі тут викладатимуть дисципліни соціокультурного спрямування та професійної підготовки майбутніх працівників туристичної сфери. Ірина Головенко, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.